Привіт! В цьому ролику хочу показати свою випічку, булочки свої, пасочки, хлібчик свій. Дуже люблю випікати. От, я заспокоююся, коли випікаю, завжди купую мішок борошна і завжди випікаю, щось видумую завжди. Думаю, мені приносить радість випічка. Дуже смачна випічка. От, стараюся радувати своїх рідних і близьких смачною випічкою на молоці домашньому. Домашні яйця, масло домашнє. От, такі от гарні красуні всякої формочки. Дякую за просмотр.